Про столичне ще встигаємо розповісти вам. Роботи на станціях Деміївська і Либідська на завершальному етапі. За словами мера Києва Віталія Кличка, котлован вже почали засипати ґрунтом. У самому тунелі відновлюють усі необхідні кабельні мережі та монтують контактну рейку, через яку подається напруга. Раніше котлован залили спеціальною цементною сумішю. Там майже демонтували три рівні його кріплень. Незабаром фахівці облаштують територію на місці будмайданчика. Роботи тривають на об'єкті цілодобово. Перед відновленням руху здійснять пробні пуски поїздів та перевірять системи безпеки. Відкриття ділянки планується на початок осені.